Згадки про майбутнє та спроби його передбачення сягають сивої давнини, адже людей завжди непокоїло їх далеке завтра. Однак правильно передбачити прийдешнє вдавалося далеко не всім. Але ті, хто все ж наблизився до сьогодення найбільш точно, вписали своє ім'я у світову історію. Привіт, ти на каналі Keep Going, і сьогодні ми поговоримо про письменників-фантастів, які своїми творчими роздумами змогли передбачити майбутнє. Але спершу не забудь підписатися на канал та вдарити у дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових цікавих роликів, що, до слова, регулярно публікуються кожного четверга. Ну а тепер, поїхали! Усе невідоме здається нам величним. Саме з таким девізом написано всі фантастичні книги. Адже і справді, людина захоплюється всім, що важко осягнути. Але саме цей факт і штовхає гарячі серця науковців якомога швидше усвідомити та реалізувати те, що здавалося до цього моменту просто неможливим. Таким чином, звичайні на перший погляд книжки в змозі змінити хід світової історії. Отже, першим представником пророчих письменників у нашому відео є Едвард Беламі та його утопічний роман «Погляд назад» 2000-1887. За сюжетом книжки бостонський бізнесмен звертається до психолога через безсоння, викликане постійними страйками на його підприємствах, та, відповідно, хвилювань на фоні цього. Лікар пропонує чоловікові застосувати гіпноз та через деякий час отримує його згоду. Головний герой засинає та переноситься на 113 років вперед, а саме у 2000 рік. Однак, крім головної розповіді, в цьому романі нас може здивувати, наскільки далекоглядно або ж, можливо, просто випадково Едвард Беламі передбачив появу банківських карток, а також супермаркетів, яких на той час просто не існувало. У цьому уривку автор описує ті сучасні явища понад одне століття тому. Він одержує картку, за допомогою якої він забирає все, що йому потрібно із громадських складів, що знаходяться при кожній громаді. Чи не бажаєте ви побачити наші кредитні картки? Наступний, доволі відомий письменник Герберт Уеллс в одному із своїх творінь під назвою «Визволений світ» описав не просто неіснуючу на той час ядерну енергетику, а й негативні наслідки, які вона в собі несе. У творі розповідається про суспільні проблеми, що настають з поширенням енергії атомів. Людство для ведення воєн активно використовує ручні уран нові гранати з додаванням радіації до їх складу. Тож, таким чином Уеллс передбачав появу ще нікому невідомої ядерної зброї, а також повне спустошення та занепад старого суспільства після активного її використання. Так, подейкую, що саме цей роман став натхненням для відомого фізика Лео Сіларда, який вперше в історії привів у дію ланцюгову ядерну реакцію, що дало змогу створювати атомні реактори та, відповідно, і бомби. Щоправда, збулося це передбачення лише через 26 років. Проте суспільству залишається тільки сподіватися, що інша частина негативного віщування фантаста виявиться лише помилковим домислом. Від таких досить моторошних прогнозів перейдемо до більш практичних. У 60-х роках минулого століття був написаний твір, у якому Станіслав Лем практично повністю описав роботу сучасних електронних книжок. Вони за сюжетом роману повністю замінили паперові, увібравши в себе їх зміст та навічно зафіксувавши його у своїх кристалах. До речі, саме за допомогою технології рідких кристалів теперішні електронні книжки і відображають текст. Також зазначалося, що такі книги були схожі на звичайні, однак містили лише одну сторінку, а після дотику до неї з'являлася наступна. Читати такий опис у середині 20-го століття було і справді вражаюче, оскільки на той час не існувало не те, що таких екземплярів, а й комп'ютерів загалом. Перші ж прототипи почали з'являтися вже через десяток років, а повністю відповідати опису фантастичного роману ці пристрої почали лише через 40 з лишком років. У одному з гумористичних творів про майбутнє британський письменник Дуглас Адамс, окрім основного сюжету, згадує цікаву деталь, яка втілилася у життя вже у наш час. Мова йде про універсальний перекладач. У творі це був своєрідний навушник, який допомагав розуміти співрозмовників. Нічого незвичного, скажете ви. Однак у 70-х роках такий пристрій справді вважався фантастикою. Але вже з 2005 року вперше почали з'являтися такі сервіси, що вивели цю ідею за межі сторінок роману. Тому під
час ділових зустрічей політиків чи бізнесменів нерідко можна побачити і цей навушник порозуміння. До речі, передбачення письменників відображалося не лише в їх книжках. Так відомий фантаст Айзек Азімов, якому належить безліч вдалих припущень, на шоу Девіда Леттермана в 1980 році висловив власне бачення майбутнього, фактично передбачивши відеохостинг YouTube та дистанційне навчання в період карантину. Отже, кожен, мабуть, матиме власний телевізійний канал, так само, як ми зараз маємо власний телефонний номер. І відеонагляд стане чудовою річчю. Усе, від досліджень до освіти, буде проводитись за допомогою пристроїв для комунікації. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про письменників-фантастів. Чи справді вони передбачали майбутнє? Або ж це просто збіг обставин? Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Також не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та надсилати друзям. Ну і до зустрічі на каналі Keep Going. Далі буде!